свято, унікальна та неймовірно красива подія. Все це Miss Student 2019. Кульмінацією декількох місяців підготовки став фінал конкурсу краси. Всі учасниці, а це 13 красунь, цього дня були в центрі уваги. Позитивні емоції зашкалювали. Незабутнє враження від сьогоднішнього дня. Ми готувалися протягом цілого місяця. Було різноманітних цікавих репетицій, тренувань у Вайпері, фотосесії з перевтіленнями і багато чого цікавого. Але протягом цього тижня у нас було кожен день репетиції. Зараз емоції переповнюють кожну учасницю цього проєкту. Але ми всі дуже задоволені кожним нашим образом. У нас буде 5 виходів. Ми дуже переживаємо, але я надіюся, що все пройде дуже добре. Все буде залежати від суддів, від їхньої думки. Не можна не відмітити високий рівень організації і підготовки конкурсу. Десятки фотосесій, тренувань, спонсорів та багато іншого. Свято, яке створили для дівчат Марина Ленченко та Наталія Ворона, надовго запам'ятається. Атмосфера чудесна, дівчатки, звісно, переживають. Но я считаю, для них это колоссальный опыт, жизненность. Поэтому я думаю, все будет хорошо. Подготовка шла целый месяц. У девочки был очень такой сильный график. Они занимались в спортзале Viper Gym, одним из спонсоров нашего мероприятия. У них были репетиции. Мы очень благодарны. Я лично очень благодарна нашей Марине, хореографу. С нами присутствовала Наталья, всегда поддерживала, где нужно, всегда их строила, девчонок, потому что иногда нужна, как говорится, и жесткая рука. Поэтому целый месяц мы подготавливались, были чудесные фотосессии. Фотосессии можно увидеть, результат их на календарях. Поэтому было очень, все очень насыщенно, интенсивно и очень-очень классно. Это молодежь, она на той молодежь, у них чувство максимализма и запал настолько диапазонный, что мы наоборот еще как-то обмениваемся энергией этим запалом и получаем такое взаимодействие колоссальное. Я всегда за то, чтобы именно в таком юном возрасте это происходило, чтобы это для них был правильный, хороший старт. Потом они уже сами выбирают. Вы знаете, что причинно-следственная связь очень проста. Мы есть то, какой мы сделали выбор. И, соответственно, от того, какой они сделают выбор, зависит их во многом дальнейшая перспектива развития. И как личности, и женская перспектива. И это именно такое наполнение, какому они будут хотіти відповідати, скажімо так. Я вважаю, що це дуже потрібний захід, тим більше, що це конкурс називається «Міс студентства Закарпаття». Дані заходи дуже рідко проводяться, тому що на такі заходи потрібно як ресурси фінансові, так і енергію. Далеко не кожному це дано. Тому чудова ініціатива, звісно, ми такі заходи підтримуємо завжди. Тим більше, що така благодійна мета, це не може не тішити. Дуже є приємним, що свято краси відбувається в нашому місті щороку. І та небайдужість, та любов до тих людей, які потребують тої допомоги, знову нас об'єднує. І різні магазини закарпатські, різні торгові марки, всі хочуть прикластися до тої краси, яка врятує світ. І це найбільша наша стратегічна зброя, адже наші жінки найкрасивіші. Цього вечора звання Miss Student 2019 здобула красуня Даша Богдан. Однак кожна з учасниць може з впевненістю вважати себе переможницею. За словами головного організатору конкурсу Марини Лунченко, проведення подібних конкурсів обов'язково стане хорошою традицією для міста Хуст.